его зовут? Аня. Аня. Леня. Аня, Леня, Леня. І Аня, мене звуть Гріша. Тепер розказуйте, Аня, де ти навчалася? Я навчалася в Черкасах, в рідному місті своєму. Ага. Університет графіки, так, дизайну. Довго працювала дизайнером. Потім задбала мене реклама. Набридло, набридло мені. Угу. І почала на себе працювати. Зрозуміло. І тепер я б'ю татушки. Картини, які ти везеш. Що це за картини? Картини – це моя творчість, це маски. Я зараз у мені маска приблизно. Ага, такі, вона така, як африканська, так? Да? Так. А зараз ви їх везете на Андріївський продавати? Ну, так. А ти їх виставляєш десь? Виставлялися на Google Фесті. Там класно було. Вистави, музичні всякі виступи. І ми. Для тих, хто не знає, розказую. Google Fest – це такий, мені здається, що вже щорічний, правильно, фестиваль, так, у Києві, який розкриває усі боки неформального або хоч трошки неформального мистецтва в Україні. Льоня, ти теж закінчував якийсь творчий вуз? Ну, як творчий? Я взагалі філолог за освітою. Літературне редагування у Драгоманова закінчував. Mm. Ну, українська філологія. Але я ніколи не працював за професію. Я працював і барменом, і флористом, і кожевником. Ага. І зараз електриком працюю. Покидало тебе. Ну, я ніколи не працюю там, де мені не цікаво. Коли тобі стає нудно, ти міняєш професію. Так. Переходимо до середніх запитань. Запитання номер один, а воно коштує вже 100 гривень. Перше середнє. З якого м'яса готують антракот? Ой, я не пам'ятаю, ну, скоріш за все, ні, на свинину, 100%. Телятина. Ну, тобто, один з видів говяжого м'яса. Яловичина. Яловичина. Абсолютно правильно. Дійсно, антрикот готують виключно з яловичини або з телятини. 100 гривень зароблено. Молодці. Наступне середнє запитання. З чого складається молекула водню? З ядра і двох електронів? Ні, ну там... Мається на увазі це? Ні. Аж два. Ну, два атоми. Так. Ну, молекула стоїть за атом, так? Да, я, наскільки пам'ятаю, він не буває в віддільному. Ну, давай, коротше, ти відповідай. Він не розділяється. Так. Молекула водню. А коли він образує молекулу, це два атоми водню. І буковками це називається? H2. H2. Просто відверто скажу, це правильна відповідь. І ще 100 гривень вами зароблено. Вітаю. Ну, давайте так. Я не буду вас зараз розкручувати на ще якісь розмови, тому що вон попереду вже Андріївський узвіз. А наступне середнє запитання. З яким фруктом пов'язаний початок Троянської війни? Яблук. Ну, дай. Єлена з яблуком, там щось було таке, пам'ятаю. В принципі, якщо говорити про фрукти, то це правильна відповідь, це яблуко! Ось ми і приїхали. Ось Андріївська церква, онде Андріївський узвіз. Пам-пам-пам. Так. Вистрибуйте. Обережно. Оп-оп-оп. Мистецтво. Нічого там не зламало? Ти, як це? Ти забула цей. Ой, торбинка. Та торбинку. Нам чужих торбинок не треба. Там інструмент. Який інструмент? Пірсинг. Ну, там небагато, але... А покажи, що таке інструмент для пірсингу. Мінімальний. Там тільки один зажим. Ох! Це щоб зажати і щоб... Не смикався клієнт. Я в підручнику з історії бачив приблизно отакі от інструменти в розділі про середні віки і про катування інквізиції. Бачите, люди зараз самі. Хлопці, дівчата. Так. 500 гривень ваші. Це такі. Заманушечка. Дивіться, у нас є нове дивовижне правило. Називається воно супергра. Пан або пропав. Все надзвичайно просто. Ви або подвоюєте ці гроші, або втрачаєте їх і просто безкоштовно доїхали до Андріївського узвозу. Да? Виглядає все наступним чином. Я вам даю три конверти. Легке запитання, середнє і важке. Тут без підказок. Це ж супергра. Хочеш спробувати? Ну так, 500. Давай. 500. Ну давай. Так? Все одно їх або б не було, або... Ну давай. Бі-бі-бі-бі! Даять! Молодці! Є супергра. Так. Бам-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам. Давай ти обиратимеш.
давай. Ну і в принципі, це означає не те, щоб трагедію, але я просто дістаю ще 500 гривень, тому що запитання звучить наступним чином. На честь якого авіаконструктора названі літаки Ан? Скажіть просто це гучно. Антонов. Антонов, абсолютно вірно. 1000 гривень. Yeah. І виграна супергра. Давай сюди. Вітаю. Дуже і дуже приємно. Все, бувайте. Удачі. Удачі. Насправді, дуже і дуже радий. Дуже приємно, що повезло людям. Може і повезти, може і не повезти. Ви бачите? Хто його знає, який конверт візьмете?